Вітаємо з України. Новини на відкритому. І у студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 23-й день гідного опору українців проти повномасштабного російського вторгнення. Ситуація напружена, особливо на півдні та сході. Але наші захисники все частіше використовують контратаки на різних ділянках фронту від Київщини до Луганщини. Ситуація на Дніпропетровщині напружена, але стабільна та контрольована. Про це та інше далі дивіться у нашому випуску. Нас бережуть Збройні сили, тероборона та поліція. За час війни рівень тяжких злочинів на Дніпропетровщині знизився у 8 разів. Про це повідомляють у Нацполіції області. Стало менше й повідомлень про мітки, сигнальні маячки та безпілотники. 17 березня правоохоронці отримали 6 таких повідомлень. Всі перевірили, жоден факт не підтвердився. Поліція зараз працює в посиленому режимі і дякує мешканцям регіону за пильність. Дякую всім за розуміння, за сприяння поліції, за уважність, які люди проявляють щодо виявлення і так званих диверсійних груп. Ми кожного дня в середньому перевіряємо 200-600, від 500 до 600 повідомлень. Приблизно 1-1,5% дійсно підтверджується, але такі підтвердження, вони є також дуже важливі для нас. Ті особи, які затримуються, вони передаються в Службу безпеки України. На Дніпропетровщині розслідують порушення звичаїв війни. Після артилерійського обстрілу російськими окупантами стації водопостачання в області розпочато кримінальне провадження. Про це повідомляють у прес-службі Дніпропетровської обласної прокуратури. Нагадаємо, 16 березня десь о 21-й ворог обстріляв із Града насосну станцію водопостачання поблизу села Мар'їнське Криворізького району. Загиблих та постраждалих немає. Крім того, правоохоронці знайшли частини збитих ворожих ракет над Дніпром. Нагадаємо, 17 березня опівдня російські окупанти намагалися вдарити ракетами по громадських об'єктах України. Військова ППО крилаті ракети вдало перехопила та збила над Дніпром. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Обласна прокуратура вже розпочала розслідування. Прокурори документують всі військові злочини росіян. Якщо ви теж стали свідком військового злочину, фіксуйте. Подробиці на сайті warcrimes.gov.ua. Нищать фізично і морально. Українські захисники 128-ї окремої гірничо-штурмової бригади ліквідують ворога та його озброєння. На рахунку наших вояків розтрощені танки, БТРи, вантажівки з боєприпасами, бойові машини піхоти, протитанкові гармати та десятки вбитих російських окупантів. Техніка противника, захоплена під час боїв, тепер на озброєнні наших військових. А нещодавно бригада вигадала новий спосіб з деморалізації ворога. Артилеристи випускають по позиціях Росармії 122-мм снаряди з листівками. Там інструкція, як здатися в полон. Українці гарантують окупантам життя, обіцяють гуманне ставлення, телефонний дзвінок рідним у Росію і повернення додому. Гарна новина. В Україні запрацювала платіжна система PayPal. Це означає, що українці можуть додавати до цієї системи свої дебітові картки будь-якого банку, здійснювати покупки за кордоном та продавати товари на іноземних інтернет-платформах. Відтак кошти за продаж можуть отримувати у застосунку та конвертувати за курсом банку у зручну валюту і виводити в готівку. Платежі PayPal доступні у 25 валютах світу. Щоб зареєструватися в системі, окрім картки, треба мати електронну пошту та вказати свій номер телефону. Відтак створюється акаунт, де користувач може прив'язати будь-які картки українських банків. Перевагою PayPal є це більш безпечний, скажімо так, спосіб оплати, є можливість оскарження платежів, чарджбек, так мовити, є допомога з боку PayPal, тим паче, що вона надається безкоштовно. Наприклад, вам надіслали неякісний товар, або взагалі не надіслали, або надіслали не той, і PayPal вам допоможе з інтернет-магазином, скажімо так, розібратися. У Дніпрі комунальні підприємства працюють у штатному режимі. Про це на брифінгу повідомив заступник міського голови Михайло Лисенко. Не дивлячись на те, що майже 30% комунальників мобілізувалися до тероборони або ЗСУ, підприємства працюють без перебоїв. До роботи долучають і переселенців. У місті щоденно прибирають вулиці, люди із теплом, водою та газом. Також Михайло Лисенко нагадав, що з початком комендантської години міськсвітло автоматично вимикає освітлення на вулицях, щоб дезорієнтувати ворога. І просить дніпрян робити те саме у своїх домівках та магазинах. Усім необхідним забезпечені і тварини. Комунальне підприємство «Зооконтроль» працює і приймає котів та собак з гарячих регіонів України. Наразі підприємство забезпечили кормом волонтери з Німеччини.
животных, которые поступают, в частности, из Харьковской, Киевской, Херсонской и Запорожской областей, размещать без вольеров, исключительно в настилах, под навесами, и все животные у нас на сегодняшний день обеспечены кормом. Когда придет груз из города Нюрнберг, кстати, знаково, Нюрнберг, там судить будут многих, мы будем обеспечены кормом для нашего коммунального предприятия минимум на 2,5-3 месяца. Корма для собак и котиков хватит всем, не переживайте. Всех разместим, всех приютим, всех расчешим, всех накормим. Поки Збройні сили боронять Україну на передовій, тил теж має працювати. На Дніпропетровщині підприємці повертаються до роботи. Серед них і один із фітнес-залів Дніпра. Уже як 3 дні в ньому тренуються як постійні клієнти, так і новачки. Якщо є можливість повертатися до довоєнних справ, треба обов'язково це робити. Такої думки Вартан. Каже, як тільки його фітнес-зала відновила свою роботу, пішов на тренування. Коли кожен сидить там по своїх домівках, підвалах, немає спілкування, воно навіть трошки якось важче. А як тут прийшли, трошки обмінялися своїми поглядами, поспілкувались, може трошки якось на душі стало легше. Коли бачиш обличчя людей. Одна зі спортивних зал у Дніпрі повертається до звичного життя. Тренери кажуть, зараз попитом користуються на групові тренування. Адреналин у всіх зашкалює і всі заохочі йдуть на ті напрямки, які спонукають людину скинути це напруження. Воєнний стан вніс свої корективи, і тепер зала працює за оновленим графіком. Та не дивлячись на тимчасові незручності, клієнти знаходять час, аби підтримувати фізичну форму. Люди по утрам дуже добре ходять, людям потрібно відвлекатися, всі стараються вийти хоч як-то в робочий режим, займатися. Фітнес-зала призупинила свою роботу 24 лютого, в день, коли на Україну полетіли перші ворожі ракети, і в країні було оголошено військовий стан. Та без діла не залишились ані співробітники, ані інвентар. Но все наши сотрудники, практически все, либо занимались волонтерством, либо в теробороне. Практически никто не остался сидеть дома. Ну, за первые 2 дня вывезли карематы, резинки, все, что нужно было, все, что просили, вывезли все. Поэтому какое-то время, я думаю, будет определенное неудобство для клиентов. Майже після 3-тижневої зупинки фітнес-зала поновили роботу. Планують працювати з 9 до 17. Кажуть, треба тримати економічний фронт. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Перемогу зараз виборює кожен українець. В одному із закладів Дніпра цілий загін волонтерів годує військових, тероборонців та поліціянтів. Щодня зранку на кухні духмяніють українські страви, а потім ложками торохкотять захисники. Збираються тут і охоче навчитися спиняти кров та накладати джгут. Про тиловиків, які щодня наближають перемогу України, далі Лада Донець розкаже. Грибний суп, пюре й тефтелі, тушкована капуста, а на десерт – ароматна випічка. В одному із дніпровських закладів волонтери готують гарячі страви для українських захисників. Пані Вікторія не щуток знає, що таке війна. Жінка 2014-го тікала від російських обстрілів з Донецької Горлівки. Тоді її прихистив Дніпро. Зараз, каже, її черга допомогти. В стороні я не залишилась з першого дня з хлопцями. Знакомо сюди прийшла, допомагаю, тому що вдома сидіти невозможно взагалі. Це засасує ці новини, це засасує ця атмосфера. Мій громадянський долг – бути тут, допомагати армії, допомагати нашій країні. На кухні працюють прості люди – добровольці, що вирішили зробити свій внесок у перемогу. У день готують майже 200 порцій, десь по сотні на обід і на вечерю. Гарячими стравами пригощають військових, тероборонців та правоохоронців. Не відмовляють і пересічним перехожим, годують і переселенців. Ми дали кліч в інтернеті, і до нас потягнулись люди, які просто хочуть допомогти, не можуть сидіти вдома. І вони не знають, куди себе подіти в цьому шоці. Ми хочемо, щоб вони відчували хоча б на годинку, щоб вони зайшли і відчули, що як вдома. Гарячий борщик, гаряча картошечка, ще щось смачненьке. Тобто хочемо якось максимально їм забезпечити затишок.
На додачу в закладі вчать надавати першу домедичну допомогу. Тренінги медики-волонтери проводять щодня. Щоразу збираються кілька десятків слухачів. И вообще на пульс мы с вами никогда не ориентируемся, потому что это, ну, пульс – это ложный показатель. Во-первых, при потере крови идет понижение давления. При давлении 60 на 40 пульс вот здесь уже не прощупан, он забудет 30. Інформацію про актуальні потреби закладу шукайте у Facebook, а записатися на тренінг можна за номером 093 093 13 12. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Транспорт працює безперебійно. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповів директор профільного департаменту Дніпровської міськради Ігор Маковцев. За його словами, сьогодні в місті працює 60% громадського транспорту. Це понад 80 автобусних маршрутів, 35 маршрутів електротранспорту та метрополітену. Щоденно у рейс виходять майже 400 автобусів, 106 тролейбусів та 124 трамвайні вагони. Через поновлення роботи підприємств збільшився пасажиропотік зі 100 до 120 тисяч. Нагадав, що громадський транспорт працює із 7 до 18, а на час сирен можна спускатися в метрополітен. Підземка забезпечена всім необхідним. Крім того, зазначив Ігор Маковцев, у транспортній сфері Дніпра можуть знайти роботу переселенці. Ми вже бачимо приток водителей з тих городів, де ведуться бойові дії, і, відповідно, ми готові приймати на роботу спеціалістів по всім направленням, які требуються непосредственно по общественному транспорту. Ми нікого не бросаємо. Була перерозподілена робота обслуговуючого персоналу, або так званого адміністративного персоналу. Відповідно, стратегічні спеціальності, як водителі, слісаря, електрики, механіки і так далі, вони потрібні завжди. 100% гарантія вкладів українців, дерегуляція та пільгові кредити для бізнесу на час воєнного стану. Про чергові кроки задля стимулювання економіки України розповів президент Володимир Зеленський. Уряд уже підготував рішення про розширення можливостей для підприємців на базі програми 5-7-9%. Зокрема, зараз бізнес може отримати кредит під 0% плюс один місяць після війни. Далі буде мінімальна ставка – 5%, а загальний обсяг позики – до 60 мільйонів гривень. Крім того, незабаром Кабмін проголосує за масштабну дерегуляцію. Замість понад 600 дозволів і ліцензій для бізнесу, залишаться обов'язковими зо два десятки. Лише ті, які просто неможливо скасувати. Зокрема, про поводження з радіоактивними відходами. Отже, для абсолютної більшості бізнесменів в країні діятиме декларативний принцип. Оголосив про початок діяльності і вільно працюєш. Ці рішення заохочуватимуть підприємців, повертатимуть нашу країну до життя. Дніпропетровщина отримає безкоштовну електроенергію для лікарень, військових та рятувальних служб, а також для виробників хліба. Про це повідомили в компанії ДТЕК. Крім Дніпропетровщини, за такою схемою отримають електроенергію Київська та Донецька області. Наразі в нашому регіоні на Донеччині та столиці електрикою забезпечені 350 закладів. Їхнє середньомісячне споживання – понад 5 мільйонів кіловат. Це приблизно 50 мільйонів гривень. В свою чергу просимо ставитись з нормальним сприйняттям і по можливості сплачувати в цей нелегкий час послуги за електроенергію. На даний час оплата за спожиту електроенергію – це також внесок наших громадян на підтримку усієї енергосистеми України. Це допоможе нам подолати наші труднощі спільно, і ми таким чином можемо оперативніше відновлювати електрозабезпечення. Давайте усі разом зробимо все те, що необхідно, що залежить від кожного із нас. Ми знаємо і віримо, що одного дня ми прокинемось в мирній, сильній і єдиній Україні. Онлайн-допомога. Волонтери створили бот у Телеграм «Дитячий лікар на війні» – «Children's Doctor at War». Кажуть, через війну багато дітей залишилися без доступу до медичних послуг, тож треба було вирішити питання. У новому сервісі батьків маленьких українців безоплатно консультуватимуть педіатри, ортоларингологи, ортопеди-травматологи, неврологи, дерматологи, психологи, кардіологи, гастроентерологи. А медики-волонтери закликали зареєструватися в іншому телеграм-каналі «Діти – лікар на війні», аби допомагати тим, хто цього зараз потребує.
Рятувальники Дніпропетровщини сьогодні вирушили до Києва, аби допомогти колегам ліквідовувати пожежі, які виникають внаслідок ворожих російських обстрілів. В обласному управлінні ДСНС кажуть, надзвичайники – це велика єдина родина, а в українських сім'ях прийнято допомагати один одному у важкі хвилини. До зведеного загону увійшли надзвичайники Дніпра, Кам'янського та Кривого Рогу. Також дехто з наших рятувальників ще 6 березня знаходиться в місті Харків, де розбирають завали, які також в результаті ворожих обстрілів будівлі у нас пошкоджені, зруйновані, тому рятувальники розбирають завали. Закрите небо над Україною. Зараз цього прагне кожен українець. У Дніпрі на Слобожанському проспекті на надземній переправі відтепер прикріплений ось такий банер. На ньому прохання «Close the sky over Ukraine». Дніпряни англійською мовою звертаються до друзів за кордоном, політиків ЄС та США з проханням піти на важливий крок – заборонити російській військовій авіації літати над Україною та скидати бомби на мирні міста. Закрите небо – це система багатошарової протиповітряної оборони НАТО, де задіяні декілька систем захисту від ворожих літаків та ракет. Однак поки що Альянс та лідери більшості західних країн відповідають відмовою на прохання українців. Все буде добре. Український музикант Святослав Вакарчук завітав до Кривого Рогу. Він зустрівся з бійцями Нацгвардії та тероборони, аби підтримати їхній бойовий дух. Співак виконав патріотичну пісню і дав зрозуміти, що перемога України вже близько. Святослав Вакарчук відвідав поранених в одному із медичних закладів міста та передав ліки, антисептичні засоби, прив'язувальні матеріали, крапельниці. Вся Україна зараз єдина, ми переможемо в цій війні, і все більше з таким настроєм, яким я побачив тут. І в Кривому Розі теж, я думаю, все буде добре, ворогу він не по зубам. Вони піднімають настрій, дарують приємні емоції, навзаєм просять, бодай, трохи турботи. В одному із зоопарків Дніпра відчинені двері навіть під час війни. До звіряток у гості приходять не лише дніпряни, а й переселенці, які вимушені були бігти від російського пекла. Проте як тварини можуть загоїти душевний біль, дивіться далі. Ледь не вперше за останні 3 тижні війни в одному із зоопарків Дніпра людно. Нарешті тварини зустрічають гостей. Це наша білочка, наш ручний Ромка, який дуже любить людей. Бачите, він зовсім не боїться нікого. І в нас люди, навіть діти приходять іменно к нему, буває просто. Були на моїй сміні люди, які приходили і говорили, ми кромі. Зоопарк навіть попри війну свої двері не зачиняв. Тут майже сотня тварин – від свійських півнів та свинок до екзотичних змій, хамелеонів та ігуан. Доки в країні війна, людям здавалося б не до розваг. Але в зоопарку кажуть, зняти тривогу, переключити думки та хоч на мить забути про жахіття можуть допомогти тварини. За позитивом до зоопарку прийшла Карина з 2-річним Артемом. Родина приїхала до Дніпра з Харкова. Кажуть, були свідками авіаційних ударів та вибухів. Тож шукати спокою рушили до Дніпра. Контакт з тваринами вирішили – найкращий спосіб заспокоїтися. Вони більше, мені здається, все-таки умиротворенные, чем мы, и ну, все равно это когда можешь потрогать животное, оно очень к тебе так начинает обниматься, и ты сразу так думаешь о том, что ну все хорошо, если животные хорошо спокойно себя ведут, значит у нас все будет хорошо. Мы просто в Харькове всегда кормим белок, да, в парке Горького, и Теме очень понравились белочки больше всего, но нам все понравились, и свинки, да. Понравились свинки? Терапія з тваринами завжди була корисна. І в мирний час завжди діти з різними хворобами, і аутизм і так далі ходили до нас. Так, завжди постійні наші клієнти, наші гості, навіть так можемо сказати. Так що це, я думаю, що і тварини дуже скучають, вони звикли до контакту з людьми. У нас деякі тварини не їдять, поки їх там не погладиш, не почухаєш під шийкою. Та зараз, як ніколи, зоопарку теж потрібна підтримка. Адміністрація звіринця каже, ціну на квитки не змінювали – 150 гривень. Для дітей – безкоштовно. На отримані гроші купують корм та сплачують за комуналку. Нужно ежедневно приобретать новые корма, обеспечивать всем необходимым животным.
И если у кого-то нет возможности сейчас прийти, посетить экскурсию, мы предлагаем и просим приобрести онлайн-билет, который можно будет воспользоваться в любое время в будущем. А эти деньги сейчас очень нам помогут поддержать животных в эту трудную минуту. Підтримати звіряток можна і їжею. Із улюблених ласощів – морква, яблука, буряк та зерно. Даша, в якій руці? Думай. Правильно. Молодець. Пам'ятайте про тваринок. Про них, окрім нас, піклуватися нікому. А віддячать вони теплом та довірою. Ольга Величко, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Лілеї, гортензії, клів'я, пеларгонії та валоти – це далеко не весь перелік квітів, які квітнуть у ботанічному саду Дніпра. Попри війну, весна бере своє. Нові бутони розпускаються, тягнуться до сонця ексклюзивні колекції рослин. Плодоносять цитрусові, бо саду продовжують розпускатися гіпіаструми. Ці представники сімейства амарилісових буяють усіма барвами. Це гіпіаструми гібридні покоління F2 після гібридизації. Тобто було у нас десь 7 батьків, батьківських форм різносортових, які ми запилювали звичайний червоний гіпіаструм. І бачите, отрималися такі цікаві форми, як серед яких є і махрові форми внаслідок розщеплення, і напівмахрові, якось цей чи цей. Бачите, цей лососового кольору, це у нас майже рожевого кольору, такі біляві. Загалом у ботсаду майже 3000 рослин. Доглядають їх навіть попри війну, кажуть працівники. Адже рослини потребують постійного догляду. А згодом ще й запустять традиційний продаж квітів. Ми не можемо кинути це господарство, тому що від нас залежить життя багатьох видів рослин. Відповідно, нам потрібно все рівно підтримувати колекцію. І ми працюємо, не дивлячись на все, не дивлячись на ті події. Відповідно, з наступної неділі в нас навіть продаж рослин буде продовжуватися. Люди, якщо хочуть, можуть до нас зайти, купити відповідні рослини і якось покращити свій стан. Весна неодмінно переможе. Це вся інформація на цю годину. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Друзі, ми – сила. Український народ щоденно демонструє нездоланну волю до перемоги. Тримаємо стрій. Все буде Україна.